Чуєте цей скрегіт? Це відбувається злам епох. На світову політику нарешті починають впливати міленіали, а не їхні батьки чи дідусі з бабусями. Формально, міленіали – це люди, які народились в період з початку 80-х до кінця 90-х. Тобто міленіали – це такий Фейсбук, у який ще не прийшли однокласники. Згідно з дослідженням, міленіали готові страждати від поганого сексу, якщо їхній партнер буде мати схожі політичні погляди. Міленіали на першому побаченні більше надають переваги спільним політичним вподобанням, ніж романтиці. Згідно з даними американського сервісу для побачень OkCupid, важливість політичних вподобань з 2004 року зросла на 165%, в той час як гарний секс впав на 30%. Так, міленіали починають цікавитись політикою все більше. Можливо, тому що старіють, можливо, тому що розумнішають, але головне, що вони починають не тільки ходити на мітинги та вибори, вони починають входити у владу по всьому світу. Найцікавіші приклади зібрала у своєму матеріалі громадське. Ось, наприклад, Олександрія Окасіо-Кортес. Ще кілька років тому вона працювала у барі та танцювала на даху у аматорському студентському відео. А тепер Окасіо-Кортес – наймолодша конгресменка в історії США від Демократичної партії. Олександрії всього 30 років, але вона вже бореться за права жінок, мігрантів, доступне медичне страхування, стає на захист довкілля, жорстко критикує політику Трампа і танцює у Конгресі. А це 29-річна Маріон Марешаль-Лепен, племінниця та більш сучасна версія чинної лідерки французької правої партії «Національний фронт» Марін Лепен, яку так любить Володимир Путін. В качестве решения кризиса Лепен предложила федерализацию Украины. Кроме того, она заявила, что восхищается политикой Владимира Путина. Знаєте, чим Маріон Лепен відрізняється від своєї тітки? Вона критикує її за м'якість. Наша свобода можлива лише після кінця Євросоюзу. А ще Маріон хоче захистити своїх дітей від євгеніки, батьків від евтаназії, а людство від трансгуманізму. А наостанок – стати наступним президентом Франції. Євгеніка, евтаназія, трансгуманізм. Цікаво, як би на ці слова відреагував Олег Ляшко. СКК, ну, я розумію, МКК, БКК. До речі, про Ляшків. У Олега Валерійовича підростає достойна італійська зміна. Це Луїджі Ді Майо, офіційний лідер популістської партії «Рух 5 зірок», чия політика ґрунтується на євроскептицизмі. Луїджі 32 роки, і нині він віце-прем'єр Італії. Луїджі Ді Майо за 5 років пройшов шлях від безробітного до кандидата у прем'єр-міністри. А ось цьому хлопцеві лише 22 роки. Джошуа Вон – лідер гонконгської партії, яка виступає за незалежність Гонконгу від Китаю. Через свою політичну діяльність він вже встиг провести близько року у в'язниці. 5 років тому Джошуа Вон потрапив до списку 25 найвпливовіших підлітків світу від журналу «Тайм». А ще він підтримав Українську революцію гідності і Олега Сенцова. Більше 100 найбільш войовничих учасників протесту опинилися у поліцейських відділках. Серед них і лідери Джошуа Вонг та Лестер Шам. Отже, молоді люди з різними політичними поглядами намагаються змінити або вже змінюють світ. А чим на все це можуть відповісти українські політичні міленіали? Ну, чи хто там у нас замість них? Все те, що нам вдалося зробити за цей період часу, це ідентифікувати ті проблеми, якими живуть люди. Гарна спроба, Володимире Борисовичу, але ні. Вам вже 41, і ви не міленіал. І Зеленський теж не міленіал, бо він з Гройсманом народився в один рік та місяць. Взагалі, навіть теоретично президентом України не може стати 30-річна людина, бо в нас так написана Конституція. Хочеш стати президентом, маєш бути старшим за 35 років. Ця норма дуже потрібна, щоб президент був старим. Бо це важливо, щоб старі ухвалювали рішення, тому що молоді на це не здатні. Тільки старі можуть щось вирішувати за інших, бо старі, вони мудрі, як Трамп.